Україна, Росія та ЄС не можуть узгодити дату чергових переговорів про ціну на російський газ для України. Російський міністр енергетики Олександр Новак оголосив, зберуться 22 вересня. Тим часом голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв напередодні заявив, що дату не узгоджено з усіма сторонами. Нагадаю, представники Євросоюзу пропонували зустрітися щодо газових питань у суботу 20 вересня у Берліні. Російський міністр відмовився, бо у цей день планує бути на економічному форумі у Сочі. На майбутніх перемовинах мають обговорити тимчасову ціну на газ, поки міжнародні суди розглядатимуть зустрічні позови «Нафтогазу» та «Газпрому». Росія хоче отримувати по $385 за 1000 кубометрів. Україна пропонує встановити сезонні розцінки по $300 за 1000 кубів влітку і по 380 взимку.